Усім доброго дня. Сьогодні у нас 15 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати середньо-пізній сорт персика французької селекції під назвою Бенедикт. Цей сорт характеризується в описі як дуже устойчивий від хвороб сорт, особливо від курчавості листів. Побачимо. Всі персики я свої обробляю препаратами мінімум 3 рази від курчавості, від кластероспорозу. Цей нема ісключенням. Цей теж я обробляв в цьому році. Но в описі пишуть, що цей сорт стійкий. Треба буде колись попробувати, як він буде держати марку. Ну а так ось отакий. Це перше сигнальне плодоношення в мене. Тут зав'язалось десь плодів 9-10 на дереві. Дуже гарний. Кажуть, він з дуже класними смаковими якостями. Зараз я зірву. Спробуємо. Положимо на ваги. Так що не переключайтесь. Будемо дегустувати. Ось такий вигляд маємо персика Бенедикт. Давайте побачимо, яка вага. Ось такий дуже опушений він. Ось отакий. Треба перед їдою, напевно, промивати водою, бо буде колотися. Я так думаю. Бо я не дуже цю волосню полюбляю. Вважаю, що люди теж не дуже люблять таку волосню. Вага непогана. Перше сигнальне плодоношення 200 грамів. Напевно, будуть так, по 200 грамів. Коли сорт війде в повне плодоношення, я вважаю, плоди можна розкачати набагато крупніші. Ну, непогано. 200 грам. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. М'якенький, ось давайте. Пахучий сорт. Ось така гарна кремова м'якоть. Така колір слонової кістки. Не чисто білий такий. Ой, пахне як персиком, класно. Так, о, от ще м'якенький. Напевно, буде смачний, бо запах чудовий. І сходи від цього сорту. Ось так. Давайте побачимо, що в нас з соком тут. Да, соку багато. Соковитий сорт. Так, все видавлювати не буду. Хочеться скуштувати, попробувати. Ану. Чудовий у цього персика смак. Дуже соковитий. Велика кількість цукру у нього, так само як і свинка, вона настільки згармонована, що зовсім не напряжна. Дуже цікавий, сильний присмак персика. Шкірка в цього сорту така не дуже. Мені сподобалась, вона тверда, хоча з'їдаємо. Волосня ніколи, в принципі нормально. Соковитий, класний, класний сорт. Вважаю, що в цього сорта є перспектива на те, щоб вирощувати його в садах. Ну а там будемо бачити, як він буде показувати себе в слідуючих роках, при заморозках, при морозах сильних, коли у нас буде зимою до мінус 25-28. Ну це все ми побачимо. Будемо знімати і розказувати вам. Хотілося б узнати, у кого цей сорт росте, як він себе показує в вашій місцевості. У кого він росте, відпишіться, буде цікаво послухати не тільки мою думку. Ну так, отакий невеликий відеоогляд по даному сорту, сорт Бенедикт. Всім дякую за увагу. Пока-пока.